Вас і запрошую на підсумкову програму «Столиця». Реформи – це слово викликає в українців дуже багато емоцій. До того ж, в переважній більшості негативних. Одних реформ ми так і не можемо дочекатися, інші чомусь аж ніяк не викликають у нас захвату. Про реформи по-українськи ми будемо говорити із гостями студії. До нас завітали Даніїл Пасько, координатор групи з дерегуляції громадянської платформи «Нова країна», член Національної ради реформ, а також Валерій Пекар, співзасновник громадянської платформи «Нова країна» і так само член Національної ради реформ. Вечір вам добрий. Добрий день. Отже, нагадую глядачам, що ви так само можете долучитися до нашої розмови, поставити своє запитання. Телефон прямого ефіру незмінний – 223-09-71. Будь ласка, будемо раді вас чути. Шановні гості, дивіться, сьогодні в один голос всі заговорили про те, що нам якнайшвидше потрібно провести реформи. І президент, і прем'єр, і міністри. Де були рік? Ви знаєте, я б сказав, де ми були 23 роки. Бо, в принципі, про реформи кажуть від самого початку. 23 роки ми кажемо про реформи, але, знаєте, на Сході є таке прислів'я. Скільки не кажи халва, солодкого в роті не стане. Ми кажемо реформи, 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 і це слово вже, в принципі, так всім набридло, що значна кількість наших співвітчизників вже, по-перше, не хочуть чути це слово. По-друге, вже абсолютно не розуміють, що це слово означає. І я думаю, що якраз у нас сьогодні є хороший ефір для того, щоб розібратися, що таке реформи, розібратися, що буде в результаті, що ми хочемо отримати в результаті. Розібратися, чи вони йдуть, чи вони не йдуть. Якщо йдуть не так, як треба, то чому, хто винен і що далі буде? Давайте почнемо з самого початку. Що таке реформи? Тому що в українців так точно не у всіх є розуміння цього. Добрий вечір. Ну, во-первых, реформа, я думаю, що треба читати позитивне змінення, яке двигає країну вперед. В нашому випадку вперед – це к європейським демократичним цінностям, к розвивающейся економіці, к повышающемуся уровню життя, к улучшению благосостояния населения. Почему они продолжаются уже год, и мы видим очень маленькие результаты? На мой взгляд, здесь есть объективные причины в том числе. Во-первых, мы не были в состоянии эффективно действующей вертикали власти. И даже, наверное, вертикаль – это неправильное слово, центра власти. Мы вступили в новую страну со старым парламентом, с бежавшим президентом и с неоднородным кабинетом министров. Мы, как группа по дерегуляции, работаем с кабинетом министров еще с момента, когда министром экономики был Павло Шеремета. И вот на тот момент, фактически из-за того, что парламент был еще в состоянии прежних политических раскладов, мы не могли проводить через парламент те вещи, которые вы бы назвали реформами, и мы бы классифицировали сегодня как реформы. Раз. Два. Состав кабинета министров был однозначно спорный. Например, министры от свободы в случае с дерегуляцией однозначно тормозили те вещи, которые мы предлагали. Они тормозили вещи, связанные с дерегуляцией в сельском хозяйстве, отмену карантинного сертификата, фитосанитарного сертификата. Они блокировали эти вещи. Поэтому в том составе парламента, в том составе кабинета министров это делать было невозможно. Я даже уже не говорю о тех людях, которые находились на среднем уровне, на уровне министра -2, -3. Там чистки вообще на тот момент не произошло. Только сейчас мы видим, что у нас, а, новый состав парламента, б, новый состав кабинета министров. Состав, на мой взгляд, это лучший кабинет министров, который был в истории Украины. И мы видим, что министры уже чистят под собой, уже эффективно спускаются люди на руководителя департамента. Ну, я надеюсь, что мы начнем сейчас показывать результат. И все-таки мы втратили один рік. Так. И при том, что все названные причины є абсолютно объективными, действительно, парламента не было. Парламент з'явився лише реально запрацював в грудні. І дійсно, уряд був дуже складний, і дійсно, дуже багатьох речей не можна було робити. Але давайте подивимося. Якщо взяти ту саму дерегуляцію, то я думаю, що десь 40% можливо. Це та дерегуляція, яку можна зробити на рівні Кабінету міністрів. Можливо, трохи менше. 15%. І це можна було точно зробити. Далі кажуть, що є спротив середньої ланки бюрократів. Це абсолютно правда. Страшенний спротив середньої ланки бюрократів будь-яким реформам, тому що для них реформи означають менше влади, менше можливостей і, скажімо чесно, менше корупції. І вони абсолютно не згодні віддавати це. Але
середню ланку бюрократів можна було подолати за той рік, що відбувся. Середня ланка – це заступники міністрів, це хто? Середня ланка – це, ну, скажімо так, керівники департаментів, управлінь, відділів, керівники якраз такої середньої групи, не виконавці, не експерти, не фахівці і не політичні призначенці, які знаходяться на горі. Ті люди, які насправді складають хребет державної системи, старої державної системи, я би сказав, пострадянської. Ми ж досі живемо в ситуації, коли в нас уряд продовжує за радянським принципом керувати галузями народного господарства. Вже немає галузей, вже немає народного господарства. Вже ми живемо в частково олігархічній, частково буржуазній економіці. А ще вони там продовжують чимось. Нові міністри, звичайно, ще не продовжують керувати. Система побудована по-старому. Тобто це приблизно як візьміть школу і дайте їм старі підручники 18 століття і пробуйте навчити ядерній фізиці. Нічого не буде. І дуже багато речей, які можна було зробити реально за минулий рік, вони були всі пропущені. Кажуть, що війна і тому не можна робити реформи. Ви знаєте, якщо війна не можна робити реформи, а реформи можна робити лише після війни, то ті, хто проти реформ, зроблять все, аби війна була вічною і ніколи не завершилася. Даніло, дивіться, ви сказали, що можна було у вашій сфері, у сфері дерегуляції, зробити на 15%. А за вашими ж словами, зроблено на 5%, правильно? Чому? Непрофесійність, небажання, відсутність можливостей? Ну, во-первых, в прошлом составе Кабинета министров мы видели, что есть существенная часть Кабинета министров, которая не пропускала наши инициативы. Раз. Два. Часть вещей, которые необходимо сделать дерегуляции, они технически сложные. Вот приведу пример. Закон 1580, это дерегуляция, который принят парламентом. Он разделен на две части. Есть закон о лицензировании, а есть закон о дерегуляции. Первоначально он был единым документом, и это было 400 страниц нормативных документов. И в этом законе содержится буквально пару процентов вещей, которые необходимо сделать. Технически это большой юридический ресурс, который необходимо задействовать для написания этой нормативной базы. В традиционной и в правильно функционирующей государственной модели этим должны заниматься сотрудники министерств. В нашей ситуации они этим заниматься не могут. У них недостаточно их квалификационный уровень. В некоторых случаях они напрямую не заинтересованы в том, чтобы эти изменения происходили. В некотором случае им не ставят соответствующую задачу. Приходилось эту нормативную базу готовить самостоятельно внешними ресурсами, которых было очень мало. То, что мы смогли сделать, мы сделали, и это на сегодня проголосовано парламентом. Но вторая проблема – это техническая сложность. Коротко, бо глядач уже є. Ви знаєте, якщо ви візьмете будь-якого великого реформатора, чи з Європи, чи з Азії, чи з Америки, запитаєте, як треба робити реформи, одним словом, ви завжди отримаєте ту саму відповідь. Швидко. Швидко. Тому що якщо у вас є собачка, і вам треба її відрізати хвостика, якщо ви будете різати хвостик маленькими частинками, то собачка може, ви можете втратити вашу собачку через там втрату крові. Треба дуже рішуче зробити. І ми зараз, що ми робимо? Ми ріжемо хвостик собачці частинками маленькими. Собачка – це виходить так, що наш народ. Тепер ми дивуємося, чому собачка так страждає. Ну, я єдине, що говорюсь, це правда для більшості реформ, які ми могли б зробити. Єдине, що дерегуляція – це той блок, який веде моя команда. Это реформа, которую невозможно осуществить быстро. Мы проанализировали опыт подобной реформы в других странах, а это десятки стран, которые через это проходили, и там она проходила от 6 до 18 месяцев, просто потому что это огромный юридический массив, который необходимо проработать. В Украине на момент дерегуляции 2004 года это было 14 тысяч нормативно-правовых актов регуляторного характера. Вот зараз мы повернемося ще на кілька хвилин до цієї теми, але після запитання від глядачів. Вечір добрий! Добрий вечір. Два запитання по реформам. Реформи роблять конкретні уповноважені люди. В зв'язку з цим запитання до вас. Якщо можете, дайте конкретну відповідь. Що заважає на протязі року призначити голову антимонопольного комітету? Це перше запитання. І друге запитання. Як ви вважаєте, непризначення голови антимонопольного комітету – це робиться на безкорисливій основі? Дякую за відповідь. Дякуємо. Дякую. Чудове запитання, тому що воно нам демонструє професійний підхід наших глядачів.
Звичайно, що одна з основних причин того стану, в якому ми знаходимося, це олігархічний характер нашої економіки. Значить, нам потрібна деолігархізація. А деолігархізація означає демонополізацію. Бо що таке, хто такий олігарх? Олігарх – це не та людина, яка має великі статки. Тому що ну, є люди, які мають великі статки і в Америці, і в Німеччині, і в Швеції, і в будь-яких країнах світу. Олігарх – це людина, яка має специфічні преференції, тобто якісь окремі специфічні права, монопольні права, або, як правильно сказати, олігопольні, тобто багато людей мають монополію разом, на доступ до якихось ресурсів, в нашому випадку до державних ресурсів, до медійних ресурсів, до телебачення, до надр, до прийняття політичних рішень. І оця демонополізація, звичайно, що робиться таким інструментом, як антимонопольний комітет. Тепер, звичайно, що ті люди, які сьогодні мають певні преференції, тобто переважні права доступу до якихось державних ресурсів, страшенно бояться незалежної антимонопольної сили, якою має бути антимонопольний комітет, а він за Конституцією у нас є органом управління з особливим статусом, тобто таким органом, який визначений Конституцією, його не можна так просто змінити і заставити займатися чим іншим. Значить, блокування створення незалежного працюючого антимонопольного комітету дає можливості продовжувати отримувати ці переваги в непрозорій старій олігархічній системі. І, звичайно, що ті політичні сили, які сьогодні блокують призначення незалежної голови антимонопольного комітету, а ну, ми починаємо, розуміємо, що з голови все починається, голова далі наведе там лад якимось чином. Фактично, мені дуже хотілося б повірити, що це безкорисливо. Але мені чомусь дуже важко повірити, що це безкорисливо. Голова антимонопольного комітету призначає Верховна Рада чи Кабмін? Верховна Рада має ключову тут роль, тому що голова антимонопольного комітету призначається на тривалий термін. І він, по суті, своє є незалежним. Він спеціально захищений законом таким чином, щоб на нього неможливо було тиснути з боку тих або інших сил впливу. Даніїл, от дивіться, по дерегуляції, я вірю вам, що це складний процес, довгий, але ви маєте і мені, і всім глядачам роз'яснити, чому. Тому що, ну, от я собі думаю, те, як я розумію дерегуляцію, так, це скасування там дозволів, перевірок. Хіба це складно? Крок за кроком, день за днем, по кілька дозволів відміняємо. Чи я не знаю, чи от, ну, от у мене таке бачення, в чому я помиляюся? Ну, от приведу вам кілька прикладів. Команда, яка писала стратегію дерегуляції, аналізувала основні точки болі для бізнесу, які створюють неефективна регуляторна середа. І тільки в нашому аналізі цих точок було порядка тисячі. Ці точки ми пріоритизували по економічному ефекту, по складності реалізації. Зараз ми реалізуємо 200 найефективніших і найбільш простих. Придумаємо, наприклад, 3G. Это монополия на лицензию 3G была одна из проблем, которую часть нашей команды решала. Ну, с одной стороны, это вроде просто, да, давайте проведем конкурс. Но подготовка этого конкурса, подготовка нормативной базы у нас заняла практически полгода. Это не просто взять и отменить. Потому что если взять и отменить, в некоторых случаях это можно. В некоторых случаях взамен отмененных необходимо прописывать новые процедуры, необходимо прописывать новый, более эффективный механизм. И более того, чаще всего те, кто сопротивляются этим изменениям, они сопротивляются аргументом, ну а что же вы предложите взамен? Вот сейчас мы отменили 915-е постановление Кабинета министров, которое вводило монопольное положение компании «Укрэкоком Ресурс», которая собирала с каждого импортера предметов пластики сбор на утилизацию этого пластика. Это порядка 300 миллионов гривен в год с компанией импортеров. И потом эти деньги просто растворялись, они не тратились на утилизацию. Эта компания ничего не делала, а деньги растворялись в карманах чиновников. Так якщо вот, ми послухаємо, перепрошую, якщо ми послухаємо громадських активістів, які в Україні займаються антикорупцією, то ми почуємо, що ці гроші не просто так десь зникали в повітрі, а вони конкретно йшли на фінансування окремих політичних партій. Это правда. Так вот, мы пытались сначала отменить эту монополию. Давайте мы разобьем эту монополию, и пусть рынок сам эти вопросы решит. Так вот, сопротивление было основное. Предложите взамен какую-то схему, как будет утилизироваться та упаковка. Единственный аргумент, который сработал в данном случае, это то, что она и так не утилизируется сейчас. Да, и так сейчас эта компания не переработала ни одной тонны пластика. И только этот аргумент позволил это преодолеть. В некоторых случаях большинство таких неэффективных инструментов, они какую-то функцию выполняют.
выполняют. Например, пожарную инспекцию. Да, вот мы хотим взять и отменить пожарную инспекцию. Аргумент, а что взамен? Кто будет нас ограждать от пожаров? Или санэпидемстанцию? Да, как же начнут болеть дети? Отменить карантинный сертификат? Да вы что, сразу начнут эпидемии и болезни. А вы знаете, вот Михайло Саакашвили, якого, я думаю, що ми сьогодні будемо декілька разів згадувати, тому що грузинський досвід для нас, в принципі, є досить цікавим. Ще, здається, 2010 року я перший раз зустрічався, тоді ще до всіх наших українських подій, коли він ще був президентом Грузії, і він тоді сказав, ми скасували санепідемстанцію, і нам казали, будуть в ресторанах таргани. А я їм відповідав, каже Саакашвілі, не буде в ресторанах тарганів, тому що в ресторанах є власники. І вони не зацікавлені в тарганах. Давайте послухаємо глядача. Вечір добрий вам. Немає дзвіночка. Я тоді запитаю, от, щоб якось там поставити там чи крапку, чи кому у питанні дерегуляції. Що ви пропонуєте? От всі оці точки больові, так? Їх треба пакетом вирішувати чи все-таки поступово? Ну, во-первых, исторически пакетом это делать намного сложнее. Вот как раз законопроект 1580 – это такой пакет, куда и вошли лицензии, запрет изъятия серверов, вопросы строительного законодательства, вопросы упорядочивания аренды земли сельскохозяйственного назначения. А до этого туда входил еще большой блок других вещей. Так вот мы столкнулись, что когда мы их объединяем пакетом, мы боремся со всей системой. Тогда, когда мы проходим через согласование Кабинета министров, каждое министерство наш враг, и оно в целом атакует весь закон. И получается, что ты борешься одновременно со всеми. И каждый у тебя откусывает кусочек, каждый тебя тормозит, каждый ставит палки тебе в колеса. Поэтому пока этот законопроект доехал до принятия, то там оказалось только 25% вещей, которые мы изначально в него закладывали. Поэтому пакетный путь с традиционном подходе, когда мы в сегодняшней ситуации пишем измененный законопроект, его пытаемся провести через процедуру, он не работает. Нам легче продавливать отдельные точечные вещи, когда у нас один враг, мы все свои ресурсы фокусируем на этом одном враге, и мы преодолеваем это сопротивление. В сегодняшней парадигме. Но что мы хотим сделать? Мы хотим изменить парадигму. Как мы хотим изменить парадигму? Мы хотим запустить механизм регуляторной гильотины. Сегодня уже подготовлен законопроект. Он подготовлен не нами, он подготовлен группой депутатов под руководством Оксаны Продан, который запускает этот процесс. Что подразумевает этот процесс? Это ограниченное время, в нашем случае год, в течение которого обязаны пересмотреть определенный список нормативно-правовых актов. Причем пересмотреть с развернутым бременем доказывания. Не мы, как реформаторы, доказываем, что что-то надо оставить, исключить или изменить, что лицензию надо отменить, что мораторий надо снять, что процедуру надо улучшить. А чиновник доказывает, что что-то надо сохранить, что процедура эффективна. И все, что они не доказывают за этот период, все автоматически ликвидируется. И вот это будет тот пакетный подход, та гильотина, которая опускается и срезает всю неэффективную регуляторную среду, которую чиновники не смогли доказать внешней независимой комиссии как эффективной. Это будет очень эффективный подход, потому что если мы каждую конкретную регуляцию чи дерегуляцію пробуємо проводити через уряд, який, звичайно, що не зацікавлений в тому. Виходить так, як сказав вже згаданий мною Михайло Саакашвілі, ми просимо жабу осушити болото, в якому вона живе. Ну, жаба цього не зробить. Наскільки важко чи складно сьогодні дати якісь прогнози, чи буде прийнятий, підтриманий парламентом такий законопроект? А от ми побачимо. Парламент чим насправді хороше місце? Тому що в парламенті обличчя кожного депутата чітко видно. Угу. Чітко видно, коли йде голосування, хто насправді підтримує реформи, чи навіть, давайте все-таки використовувати більш сильне слово і не так часто вживане слово «модернізація». Хто підтримує модернізацію країни. Угу. Бо нам реформи, знаєте, асоціюються з якимось косметичним ремонтом. Там у нас стара квартира, вже там досить така зачухана, ми беремо там шпалери, переклеїмо, все буде гаразд. Ні. Нам потрібна модернізація. Нам потрібна приблизно така модернізація, як із старого Запорожця зробити новий Мерседес. Тобто нам потрібна абсолютно нова система. І ми побачимо, хто є прихильником модернізації країни, а хто є ні. Тому що, знаєте, я хочу просто нашим одну лише цифру сказати, але дуже важливо нашим глядачам.
Ми всі розуміємо, відчуваємо, що українці надзвичайно підприємлива нація. Ну, ми вижили в 90-ті, ми вижили в 2000-ні, ми вижили після 2009-го, ми виживаємо зараз. І при тому робимо досить якісь значні речі, там відбиваємося від агресора в умовах економічної кризи. Всі розуміють, що українці – це така нація, в якої є якась особлива сила. І дійсно світові індекси креативності, людського капіталу, талантів дають досить високі показники для українців, як нації, для України, як країни. Чому ж ми такі бідні? Знаєте, як кажуть населення, бідний бо дурний, а дурний бо бідний. І я вам скажу чому. Тому що наша така креативність і підприємливість повністю компенсується страшенно низьким рівнем економічної свободи. Наша країна 155-та в світі за рівнем економічної свободи. 155-та від початку. Причому ми сидимо в компанії з такими країнами, як Туркменістан, Північна Корея, Гаїті, Куба. Тобто країнами, які відомі як дуже невільні економіки. Як ми там опинилися? От, власне, ми опинилися там через страшенну кількість регуляцій і несвободи, що, власне, команда Даніла якраз намагається зробити, і нам хочеться, щоб це робилося швидше, ефективніше, і для того це треба робити через парламент. Давайте послухаємо людину. Вечір добрий. Доброго вечора. Слухаємо вас. Киян найбільше цікавлять реформа пенсійна, освіти, охорони здоров'я, житлово-комунального господарства. Дивіться, от закон 2010 року провалено, 10-14 по реформі житлово-комунального господарства провалено. Тобто середня ланка чиновників не хоче йти на реформу, тому що йде скорочення і, звичайно, вони це робити не будуть. Підкажіть, будь ласка, ваше бачення от реформи житлово-комунального господарства в місті Київ. Зараз дуже актуально і енергетика, і ціни, і так далі. Будь ласка, дякую. Дивіться, ми зараз будемо вам відповідати. Єдине, що у нас десь 2 хвилини до реклами, тому що встигнемо за ці 2 хвилини скажемо, а якщо все не встигнемо, продовжимо після реклами. Будь ласка. Ви знаєте, я би сказав, все-таки я би зосередився не на тому, як саме реформувати житлово-комунальне господарство, а зачепився би за те, що наш шановний глядач сказав про середню ланку чиновників. Тому що, що треба робити житлово-комунальне господарство, щоб воно було ефективним, в принципі, це відомо і про це там можна дізнатися дуже швидко. А от що робити, як це зробити нам? Ви знаєте, середня ланка чиновників буде все гальмувати до того моменту, поки вона буде залишатися на своїх місцях. Саме тому зараз групи фахівців, і наші фахівці також брали там активну участь. Розроблено перше законопроект про державну службу і законопроект про службу в органах держави місцевого самоврядування, які змінять порядок праці чиновників взагалі. І разом з цим за тим ідуть потягом ще 2 закони: закон про кабінет міністрів і закон про центральні органи виконавчої влади. От, власне, про те, яким чином реформа системи влади необхідна, ключова для всіх інших реформ в країні, і чому вона не робиться, як вона зараз йде, про це, в принципі, ми можемо поговорити якраз після паузи. Ну, до паузи у нас ще є 1,5 хвилини, тому... Тому я тоді за ці 1,5 хвилини встигну сказати наступне. Я прокоментую до того. Давайте. Я использую термін Александра Пасхавера, який говорить, що є реформа, є предреформа. Так от, предреформами він якраз називає обновлення государственного аппарата и реформа судебной системы. Потому что пока мы не почистим государственный аппарат и пока мы не устраним коррупцию в судебной ветви власти, никакие другие начинания ни в жилищно-коммунальном хозяйстве, ни в дерегуляции, ни в налоговой сфере, этой системы не будет пропущено. Поэтому необходимо сделать предреформу и после этого только начинать остальные реформы. Ну, зараз будемо говорити, от уже треба йти на рекламу. 223-09-71 – це той телефон, який уже буквально за яким, уже буквально за 3 хвилини ви зможете поставити запитання моїм гостям. Нагадаю, говоримо сьогодні про реформи, тому, будь ласка, долучайтеся, будемо раді чути. І повертайтеся. Отже, ми повертаємося до прямого ефіру. Я хочу нагадати, що сьогодні у підсумковій столиці ми говоримо про реформу. У нас в гостях Даніїл Пасько, координатор групи з дерегуляції громадянської платформи «Нова країна», член Національної ради реформ, а також Валерій Пекар, співзасновник громадянської платформи «Нова країна» і так само член Національної ради реформ. 223-09-71 – це той телефон, за яким ви маєте можливість поставити своє запитання. Ще маємо півгодини, тому, будь ласка, долучайтеся. Ми ж давайте будемо говорити, от ми закінчили на тих реформах, які необхідно першочергово, так? Серед них реформа влади. Ну, власне, так. Ви знаєте, я би хотів
щоб новопризначений Кабінет міністрів, коли він в грудні з'явився, першим пунктом своєї програми поставив би реформу Кабінету міністрів. Ну, ми розуміємо, звичайно, що лише барон Мюнхгаузен себе там витяг з болота за волосся. Але ми також розуміємо, що без реформи системи влади всі інші реформи гальмуватимуть. Ось вони гальмують. Нічого тому дивного, в принципі, немає. І тому якраз першочерговим є закон про реформу державної служби, який створить фактично в нас, перетворить чиновників з політичних призначенців на таких слуг держави, слуг народу. Тобто створить таку касту професійних управлінців державних. Бо ж зараз як? Зараз кожна політична партія починає призначати своїх людей на різні посади, до керівників департаментів, заступників міністрів, далі, аж до ЖЕКа. І це дуже дивно. А ми хочемо, щоб це були фахівці, щоб це були не політики і не призначенці. Бо призначенці потім що мають робити за своє призначення? Якось платити, правда? Збирати грошики і передавати туди нагору. От. А я би доповнив даже. Я думаю, що это стоило бы сделать даже до того, как кабинет министра был назначен, потому что пациенту тяжело самому себя вылечить. Если реформа кабинета министров подразумевает ликвидацию каких-то министерств, тяжело представить себе, что министр, уже будучи назначен на эту должность, начнет с того, что ликвидирует собственное министерство. Знаешь, зависть ликвидации новых министерств было створено новое министерство информационной политики. Конечно. Поэтому я бы, если действительно формировал бы новую структуру кабинета министра, новые процессы, я бы это делал даже до назначения министров. Это дело должен был делать или парламент, или это должно было быть часть коалиционного соглашения, и на уровне коалиции должно было быть решено, или это мог бы сделать премьер, например, назначен премьер, ты ответственный за то, как кабинет министров будет функционировать, до того, как мы назначим министров, обрисуй, пожалуйста, контуры того управляемого органа, которым ты будешь руководить. Ну, вот. Сегодня так активно ведется борьба с коррупцией от высших, ну, принаймні показово, так? Чи не може це свідчити про якесь відволікання уваги від ось такої реформи, необхідності такої реформи? Ну, знаєте, боротьба з корупцією можна вести двома способами. Перший спосіб – це ловити корупціонерів. Ловити їх на гарячому, проводити слідство і саджати їх на великі терміни. Без цього не обійдеться. Треба конкретно посадити певну кількість чиновників вищого ранку, для того, щоб інші чиновники вищого ранку зрозуміли, все, годі, більше того не буде. Підводимо риску. І зараз вже красти вже більше буде не можна. Тому що ми ж пам'ятаємо, що основна ідея Майдану, до якої, в принципі, хочеться знову повертатися, бо саме там ми черпаємо в цій дуже важкій, фактично, сьогоднішній роботі сили і натхнення для того, щоб продовжувати щось робити, незважаючи на те, що мало що часом вдається. Ідея Майдану полягала не просто в тому, щоб поміняти обличчя. От поміняти парламент, поміняти президента, поміняти уряд. Ідея Майдану полягала в тому, щоб поміняти систему. В тому, щоб поміняти систему один раз і назавжди так, щоб більше Майдани були не потрібні, щоб чиновники відчували себе реально призначеними народом менеджерами, які якось якимось чином виконують його волю. І, звичайно, що чиновники, каста чиновників, вона не зможе зрозуміти, що рай для них закінчився, поки певна кількість їх не сяде. Але це перший спосіб, який не є дуже ефективним. Він дуже правильний, але не ефективний. Ефективний спосіб – це різати кожен день схеми, які дають чиновникам можливість для корупційних дій. Ну, це треба таке бажання мати. І якраз от те, чим займається команда, яку координує Даніл, це якраз є пошук і різання таких схем. Ліцензії, дозволів, таке. Та різати кількість самих чиновників. Схеми – це одне, а кількість – це друге. Давайте послухаємо запитання від глядачів. Вечір добрий вам. Добрий вечір. Говоріть, будь ласка. Скажіть, будь ласка, якщо Європа по наших реформах, щоб у нас були реформи, Європа могла нам списати борги якісь чи ні? І потім Яценюк наш, він уже в Європі, ціни в нас вже європейські. Це на простому народу. Якщо наші аграрії не посіють і не посадять, що нас далі чекає? Дякуємо вам дуже. Будь ласка. Тема государственного долга очень существенная и очень болезненная. Ну, начать, наверное, надо с того, что долги нужно отдавать.
И подход, должны ли нам их списать или простить, я думаю, он вредит нам же самим. Он нам вредит по двум причинам. Во-первых, он создает ощущение, что долги можно набирать больше, потому что их не надо отдавать. И это критически опасно. Это приводит к тому, что теряется тонус, это приводит к тому, что эти деньги начинают неэффективно тратить, и за это придется расплачиваться молодому поколению, нашим детям. Во-первых. Во-вторых, если мы сейчас пойдем на такие условия, и мы не сможем договориться с нашими кредиторами и не выполним свои обязательства, это что значит? Это значит, что мы не сможем обратиться за новыми кредитами в тех случаях, когда они нам будут критично нужны. Они нам действительно нужны, потому что на сегодня без внешней помощи мы не можем финансировать ни войну, мы не можем финансировать реформы, мы не можем инвестировать в реальный сектор. Это критично важно для нас. И если мы не выполним эти обязательства, нам больше никто не поверит в тих случаях, где это необходимо. Я бы повністю погодився, але додав би таку річ. Дивіться, дуже багато грошей Україна отримує не як борги, не у борг. Україна отримує як технічну допомогу. Тобто це безкоштовні, без повернення гроші, які нам дають, щоб ми робили реформи. І тепер Європа фактично каже: друзі, ми вам дали гроші, і що ви зробили? Ну, давайте, скажіть конкретно, що ви зробили за той рік, який ви спокійненько витрачали наші гроші, які ми дали вам без повернення, просто як технічну допомогу. Що стосується аграріїв, ви знаєте, коли ми всіх міряємо під одну гребінку, я, в принципі, не згодний говорити, я дуже не люблю, коли кажуть, вони, влада, влада – це дуже багато різних людей і різних інституцій, бо є президент, є парламент, є уряд, і в уряді є різні міністри. Нещодавно професійна організація економістів робила рейтинг різних міністерств, наскільки вони були успішними у сфері реформ. І не лише у сфері самих реформ, а й у сфері комунікації тих реформ, тобто пояснення цих реформ народові, а про комунікацію ми будемо ще сьогодні говорити. І ви знаєте, от на першу трійку, я точно пам'ятаю, це Міністерство інфраструктури, Міністерство сільського господарства, Міністерство економіки, яким досить багато вдалося зробити, і там досить погані результати. І от Міністерство, скажімо, агропромислового комплексу залучило достатньо коштів для того, щоб забезпечити посівну, і для того, щоб Україна була з хлібом восени. Я би ще додав дуже важливий вопрос по агрокомплексу. Це вопрос, який був обсуджений зараз на Національній раді реформ і винесений на дальнейше обсуждение. Це вопрос зняття мораторія на продажу землі сільськохозяйственного значення. Це вопрос не тільки сільськохозяйственного, це вопрос в целом экономики Украины. Мораторий на сегодня был основным тормозом развития как и сельского хозяйства, так и в целом экономики страны. Нам необходим рынок земли сельскохозяйственного назначения. Почему? И в контексте заданного вопроса. Если у агрария, у собственника пая есть возможность получить кредит под залог своей собственной земли, у него всегда будут ресурсы для того, чтобы купить семена, посеяться, купить удобрения, купить средства защиты, арендовать технику и возделывать свою землю. Пока у него нет возможности эту землю заложить, а ее нету фактически, пока существует мораторий, он всегда ограничен, у него нет ресурсов для того, чтобы он это сделал. Есть доступ к ресурсам только у больших, у тех же олигархов или уже у больших фермерских хозяйств, у этих мега-холдингов, у которых доступ к кредитным ресурсам намного проще, и только они имеют доступ к ресурсам, которые они могут использовать для посевной. Давайте послушаем глядача. Давно уже чекаю. Вечер добрый. Добрый вечер. Говорите, будь ласка. Скажите, будь ласка, такое питание. Если дети войны подавали на суд, суд решил 7-дневный срок выплатить, і рік пройшов, ніхто нічого не платить. Другі, ми плачуть, що хабара дасть, а не даси, не платить. Це одне питання. Друге питання. У лікарню лягаєш, інвалід, 3 тисячі на ліки, давай 200 гривень. Ти 200 гривень не даси на лікарню, тебе не приймають. 100 грам хліба на день і кип'ячена вода. Більше чого в лікарні не виділяють на лікарню. На бомжів гроші є. На собак гроші є в бюджет, а для лікарні, що проробили все життя діти війни, нема грошей. Оце таке запитання, будь ласка. Дякуємо. Коментуйте. Ну, власне, що можна про це сказати? Ми справедливості на місцях немає.
І якщо ми бачимо якісь конкретні ознаки корупції, то з цим треба йти в прокуратуру. А якщо десь не працює якийсь закон, ну є такий дуже хороший механізм, як громадська приймальня президента України, можна написати листа, там є окрема команда, яка займається якраз тисячами, а можливо десятками тисяч таких випадків, де треба розбиратися конкретно в кожному окремому випадку. Ну, а мені здалося, це запитання, знаєте, там більш глобальне, про те, що медицина, суди, це все корупція, це все потребує якогось реформування, це наша тема, реформи. І знову ж таки, там, якщо говорити про охорону здоров'я, то Квіташвілі говорив, що в Києві розпочнеться з Києва, і вже влітку кияни відчують ефект. Ну, от сьогодні квітень, а нічого ще, ну, власне, не було зроблено. Я бы прокомментировал это следующим образом. К сожалению, у нас на сегодня неэффективная система социального обеспечения самых незащищенных слоев населения. Как в случае с системой здравоохранения, так и в случаях коммунальных платежей наше государство исторически шло по пути к советскому. Это что значит? Одинаково низкий сервис, низкое качество услуг и низкая затраты для всех. Что это значит? Низкая цена на газ для всех. Да, мы ее субсидируем. Mm-hmm. Как олигарх платит субсидированную цену за газ, так и пенсионер тратит субсидированную цену за газ. Похожая ситуация с медицинским обеспечением. Да? Как олигарх ходит в бесплатную поликлинику, так и пенсионер ходит в бесплатную поликлинику. Эта система неэффективна. Она доказала свою неэффективность. Это приводит к тому, что у нас огромные бюджетные дисбалансы. Услуги не предоставляются. Нафтогаз практически банкрот. Медицина в упадке. И не олигарх, ну олигарх себе может позволить в другом месте, да? Но большинство других людей фактически не получают эти услуги. Какой есть рыночный механизм, который доказал свою эффективность в других странах? Это целевые адресные субсидии. Это прекращение уравниловки. Олигарх не должен платить за газ столько же, сколько должна платить mm-hmm. старушка. Более того, человек, у которого средний достаток, тоже не должен платить, сколько должна платить старушка. И тот, и другой должен платить рыночную цену за газ. Но для самых незащищенных слоев населения необходима адресная помощь. Каждому пенсионеру, каждой многодетной семье, каждому инвалиду необходимо предоставлять адресную помощь, которую он может потратить и которая бы компенсировала бы ему рыночную цену на газ, которая бы обеспечивала ему страховую медицину, платила бы за страховки этим людям, и они бы могли обращаться в качественную клинику для того, чтобы им оказывалось качественное медицинское обслуживание без какой-либо коррупции. Таким путем пошла Грузия, она приватизировала свою систему здравоохранения и заменила ее на адресное страхование незащищенных слоев населения. На сегодня реформа нефтегазового сектора подразумевает адресные субсидии. Об этом, кстати, мало говорят. Да, у нас сейчас повышается цена на газ, но у нас включается система адресных субсидий. И люди должны обращаться и получать эти субсидии. Они должны компенсировать им для самых незащищенных слоев населения, для тех, как этот телезритель, который должен компенсировать ту возросшую цену на газ, которая подразумевается. Ну, власне, про адресні, про заміну субсидій адресними допомогами вже, ну, мені здається, там не один рік ми чуємо, але так і не відбулося. Ну, власне, треба взяти і зробити. Ви знаєте, треба взяти і зробити. Всі прекрасно, реформи, давайте ми всі реформи можна фактично вкласти в три пункти. Перше, треба знати, що зробити. Угу. Друге, треба знати, як зробити. І нарешті, третє, найскладніше, треба взяти і зробити. А взяти і зробити означає позбавити чиновників тих можливостей, які сьогодні мають, тих повноважень, тих грошових потоків, на яких вони сидять. І, звичайно, що це викликає їхній спротив. Це зрозуміло. Значить, ми тоді будемо говорити про сильне політичне лідерство. Ми вимушені будемо сказати, що нам необхідно сильне політичне лідерство. На кшталт таких лідерів, про яких ми дуже часто читаємо в книжках, ми знаємо, як постала післявоєнна розорена Франція за генерала де Голля. Ми знаємо, як одна людина свого часу об'єднала відчайдухів, які створили сучасну Туреччину. І цю людину назвали Ататюрк, батько тюрків. Ми знаємо, як Лі Куан Ю створив з маленької нещасної з маленького нещасного напівсела, яким був тогочасний Сингапур, один з найцікавіших міст світу. Ми знаємо дуже багато таких історій, більш успішних, менш успішних, але завжди це сильне політичне лідерство, якого, на жаль, нам сьогодні дуже не вистачає. Ну, але давайте ми от ці три пункти обговоримо, там кожен з них обговоримо. Що зробити? От якщо говорити про що зробити сьогодні в Україні? Я прокоментую ці три пункти. Помимо того, что я совместно с Валерием
являюсь частью гражданской платформы «Новая Украина», которая, кстати, может присоединиться любой телезритель, любой реформатор, любой гражданский активист, и мы можем вместе делать реформы. Более того, если у вас есть наработанная программа, есть идеи, присоединяйтесь, и у нас есть инструменты для того, чтобы мы помогли через это сделать. Через сайт, на сайте можно вас найти? Да, абсолютно верно. И мы открытая платформа. Помимо того, что я участвую в этой инициативе, я создатель инициативы выпускников зарубежных университетов, которая называется Professional Government, профессиональный уряд. И через эту инициативу большое количество выпускников зарубежных вузов, которые живут в Украине, пришло в правительство. И вот мы очень долго дискутировали как раз на тему, на чем нам фокусироваться. Mm-hmm. На том, чтобы думать, что надо делать, как надо делать или делать это. И вот мы пришли к тому, что на сегодня в Украине практически очевидно, что необходимо делать почти по каждому направлению. Да, может быть, налоговая реформа, ну, чуть-чуть более неоднозначно, потому что там надо сбалансировать необходимость наполнения бюджета с необходимостью понижать налоги. Хотя тоже... Хотя и тут, зразумело, да. В моратории на продажу земли сельскохозяйственного значения есть контраргументы, что еще не полный кадастр, что еще у нас нет возможности учитывать эту землю объективно. Есть контраргументы. В большинстве случаев все понятно, что нужно делать. Не хватает людей с правильными ценностями, которые готовы прийти это сделать. И самая большая здесь проблема — это открытость структуры, но и зарплата чиновников. Но объективно, люди, которые идут туда на несколько тысяч гривен работать, они не могут обеспечить свое существование, не будучи коррумпированным. Поэтому одна из элементов изменения системы — это повышение зарплат, прозрачные конкурсы, и люди, которые туда придут, они смогут уже очевидные идеи реализовать на практике. Власне, той закон про державну службу, про який ми сьогодні вже говорили. І я хочу якраз зачепитися за питання нових людей. Ви знаєте, зараз дуже багато нових людей приходить в першу чергу в систему виконавчої влади. Це от цих людей я би назвав камікадзе. Не тих людей, які самі себе називають камікадзе, а от якраз тих людей, які полишають хорошу кар'єру, дуже високу зарплату в приватному секторі. Я навіть боюся на камеру казати, які зарплати в приватному секторі для таких людей з таким фахом, з такою компетенцією. Які полишають свій бізнес часто і йдуть працювати на жалюгідну зарплату, як порівняно з їхньою компетенцією, скільки вони можуть заробити. І фактично кладучи на стіл свою професійну репутацію, як не вдасться, то тоді я хто? Я тоді не фахівець, не експерт. Для того, щоб все змінити. Це люди, це патріот України, це люди з дуже високою мотивацією змінити країну на краще і амбіцією не просто там щось, змінити країну на краще. Зараз вже не йдуть нові люди в уряд. А чи можете ви назвати такою, чи зачислити до таких нинішнього очільницю НБУ? Я би сказав, що так. Звичайно, можна дуже багато говорити про ті помилки, які зробив Національний банк. І обговорювати, чи можна було зробити інакше, чи ні, чи правильно була комунікація, чи ні. Але я вам скажу, що насправді керівництво навіть і Національного банку – це не лише одна людина. Якщо ми розглянемо правління Національного банку, яке колегіально, колективно приймає рішення, там дуже багато якраз таких людей, молодих фахівців, які прийшли для того, щоб це зробити. Звичайно, що дуже важко під тиском в часи війни і кризи завжди приймати правильні рішення, і помилки є. Але якщо ми загалом подивимося на той корпус нових державних службовців, які приходять, це бездоганні люди з дуже високою кваліфікацією і з великою амбіцією. Проблема в тому, що часто їх призначення блокується. Ви знаєте, в значної кількості міністерств люди по 100 днів очікують від керівництва Кабінету міністрів, щоб їх призначили заступником міністра. А ви знаєте, що таке заступник міністра? Це людина, ну уявіть собі, що це така передача від міністра до департаменту. Ви маєте цю середню ланку і вже нічого не проходить, нічого не працює. Фактично, на сьогоднішній день діяльність значної кількості міністерств є заблокованою керівництвом уряду, і ми маємо про це сказати щиро, відверто і відкрито. Давайте послухаємо глядача. Вечір добрий вам. Добрий вечір. Добрий вечір, говоріть. Чимось погоджую, з чимось не можу погодитись. Багато людей, які прийшли до влади новітні, вони часто густо не розуміють, в чому проблема. Є таке чудове міністерство, Мінрегіонбуд, який фактично не дозволяє розвиватись Україні.
власними наказами. Заложены везде коррупционные прокладки, абсолютно четкие, никому не нужные документы, отправляются ДБН, которых никто не знает и никто не читает. Колоссальные деньги тратятся. Ну, про вице-премьера, как предыдущего, так и нынешнего, было только бажание всю систему сберегти. Это вот строй в самом худшем выражении конец Советского Союза. Дабі, це довбане. Давайте, формулюйте запитання, у нас 10 хвилин. Запитання конкретно формулюйте. Що таке робить в цивілізованому світі? Як архітектуру можна контролювати? Ну, ми зрозуміли. Тобто критика Мінрегіон буде. Я єдине хочу зауважити, що це було останнє запитання від глядачів, бо у нас 10 хвилин залишилося. І я хочу так само поставити свої запитання. Будь ласка. Дійсно, це... Во всяком случае, в нашем блоке дерегуляция – это один из основных блоков. Мы отдельно ведем строительство, и у нас большой перечень инициатив, которые там необходимо сделать. Что говорить, если Украина занимает 160-е место в мире по рейтингу легкости ведения бизнеса, конкретно в подключении к электросетям. Мы выше сотого по всем показателям, связанным со строительством. По получению разрешения, по вводе в эксплуатацию, по отсутствию зонинга. Это самое больное место. И это самое сложное место. Самое сложное, как раз потому, что вы сказали, это по количеству коррупционных потоков, которые мы связаны. В каждом регионе, в каждом городе, в каждом бюро архитектуры годами сформированы коррупционные потоки на миллиарды гривен. Ну, что говорить, вот те коррупционные схемы, которые мы победили, да, Укракомресурс, геологический мониторинг, это Укракомресурс, это 300 миллионов гривен в год. Геологический мониторинг, это миллиард гривен в год. Карантинный сертификат, это 3 миллиарда гривен в год. И эти вещи и рядом не стоят со строительством. Там десятки-десятки миллиардов гривен, которые ежегодно собираются с рынка. И это люди, это политики, это депутаты в парламенте, это медиа, это средний уровень чиновников, которые на каждом уровне сопротивляются. Это самая большая для нас проблема, которую мы на сегодня, ну, в строительстве мы еще ничего, к сожалению, не сделали. Ви знаєте, по суті, ми маємо справу з галузевими мафіями. З будівельною мафією, або, скажімо, з будівельно-архітектурною мафією, з фармацевтичною мафією, з екологічною мафією. І мафії, звичайно, будуть боротися за свої статки. І фактично, якщо ми оголошуємо мафії війну, це має бути війна. Зі стратегією, зі штабом, з планом наступу і оборони, і з героями серед своїх, і з розкаяними полоненими серед супротивника. Інакше нічого не буде. Бо вони ведуть війну, а ми пробуємо, ну ми, я маю на увазі, сьогоднішні реформатори загалом, дуже часто ми бачимо від політичного керівництва таку м'яку позицію. Ну, якось домовимося. Ну, нема вже куди домовлятися. Дивіться, у нас з вами... 6, дещо 7 хвилин, і в мене є дві важливі, як на мене, важливі теми. По-перше, третій пункт ми не обговорили. Давайте візьмемо і зробимо. Щось же ж зроблено, так? Що зроблено? Ну, ви знаєте, дуже багато речей вже, в принципі, є. Всі реформи зрушили, і всі реформи зрушили на 5%. Угу. Я не знаю, чи добре, чи погано. І зупинились? Ні, потроху йдуть. Потроху йдуть. Тобто є хороша новина. Всі реформи зрушили. Мені зараз дуже важко назвати таку сферу реформ, де нічого не робиться. Угу. Де все стоїть на нулі. Такого майже нема. Тому що і судова реформа потроху зрушила, і дерегуляція завдяки команді Даніла йде. І реформа міністерств багатьох йде. І щось із податковою реформою, про яку ми сьогодні не поговорили, треба поговорити за ці 6 хвилин. Угу. Там щось відбувається. В усіх сферах реформ щось відбувається. Знаєте, от президентська стратегія «Україна-2020», вона містить 62 реформи. Десь якось все пішло. Це хороша новина. Погана новина. Все пішло десь на 3, 5, 7%. Тобто, що таке 5%? Це означає, що якщо ми так будемо все робити, то ми якраз за 20 років все завершимо. Тільки що ми не доживемо, а так і помремо в пострадянському середньовіччі. Тобто нам зараз треба страшенне прискорення всіх цих реформ, бо ми просто реально не живемо. Україна живе в умовах війни і економічної кризи. Ну, але дивіться, така річ, от ми кажемо, що зроблено, не зроблено, але може бути так, як у вашому випадку, так, що роботи от настільки зроблено, а результат просто от такий, можливо, і по інших сферах так само.
Возможно, да. Есть более радикальные подходы в дерегуляции, для которых необходимо политическое решение. Например, есть подход. Мы все режем и оставляем регуляторный вакуум. После этого проявляем те вещи, которые действительно оказываются проблемными. Вот, например, все сейчас кричат, да, фитосанитары кричат, что нельзя отменять сертификат. Санэпидемстанции кричат, что нельзя их упразднять, потому что начнутся тараканы. Пожарники кричат, что нельзя начнутся пожары. Мы говорим, давайте мы все упраздним, мы вас всех разгоним. И там, где у нас начнут проявляться проблемы, там мы начнем вводить правильное уже регулирование. Но уже тогда, когда вы будете где-то там, далеко от этого дороги. Места. Не треба их розгоняти, треба всі послати будувати дороги. Для этого необходима политическая воля, для этого нужно пойти на политический риск. Почему? А он будет однозначный. Да, потому что несколько пожаров произойдет, да, несколько тараканов появится. Какие-то проблемы будут, и для этого необходима политическая воля, чтобы был действительно лидер, который готов взять ответственность на себя. Был Саакашвили в Грузии. Вот я вчера ужинал с Димой Гвиндадзе, это министр финансов Грузии, который был министром финансов 8 лет, и что у него не было тормозов. Он шел до конца, он ушел на любой политический риск. Он где-то ошибался, да, где-то он сделал какой-то неправильный поступок, но он готов брать эти риски на себя. На сегодня, к сожалению, из конфигурации сегодняшнего правительства я не вижу политического лидера, который готов на себя взять этот риск. Я згадав би тут покійного Каху Бендукідзе, великого реформатора і великого друга України, який казав, знаєте, в Грузії всі реформи робили фактично троє людей, і для реформ потрібно троє людей. Перший буде різати всі повноваження чиновників, другий буде всіх саджати, а третій буде забезпечувати політичний дах для перших двох. От якщо б в нас з'явилися такі троє людей, той, що буде всіх саджати, ну, не всіх саджати, зрозуміло, як це було в часи Сталіна, а конкретно ловити і саджати корупціонерів. Другий буде різати всі повноваження чиновників і самих чиновників, посади різати. Тобто, другий спосіб боротьби з корупцією і дерегуляцією. Фактично, запобігання можливим схемам. А третій буде давати їм політичне прикриття. Я не знаю, хто тут винний. Можливо, треба було би, правильно би було би, можливо, зробити вибори за новим законодавством, щоб склад парламенту був ще більш орієнтований на реформи. І тоді б ми мали сталу, не таку крихку я зараз, а сталу більшість в парламенті, яка була б за реформи. Але мені здається, що життя все вирішить і поставить на свої місця. Тому що якщо ми будемо робити реформи дуже-дуже повільно, ми підійдемо до економічного колапсу, ми підійдемо до економічного краху такого масштабу, що не реально розпадеться та політична система, яку ми маємо зараз, і прийдуть нові люди, а вони вже в парламенті є. В парламенті досить багато молодих реформаторів, і ми бачимо це по голосуваннях і по законопроектах, які вони пропонують. І вони реально змінять країну. Тобто, або ми будемо дуже рішуче все робити, і в нас це буде гаразд, або ми будемо дуже нерішуче все робити, у нас буде все дуже погано, і тоді прийдуть нові люди і зроблять все гаразд. Дивіться, у нас 2 хвилини, ми вже не встигнемо ні про податкову реформу, ні про комунікацію. Фінальне слово по хвилині, будь ласка. Майбутнє є в українських реформ? Я думаю, что будущее у нас есть. Я считаю, что Украина прошла фантастическую трансформацию. А у нас зародилось гражданское общество, которое очень активно. Мы это видим по нашей активности. И это фундамент здоровья любой нации. Я в нас верю. Мы обязательно победим. Скажу про податкову реформу. Зараз треба зробити таку податкову реформу, щоб вона була простою, прозорою. Жодних податківців загалом не було. Даніл вважає, що її поки що неможливо податків, зробити. Можливо. Податків буде збиратися більше, але вони будуть настільки прості і настільки малі за розміром, що всі будуть їх платити і не буде просто сенсу їх уникати. І зараз так от заплющити очі і сказати, держава має і політичні сили, заплющити очі і сказати, люди, ми вас не бачимо, що ви там робите, якщо ви займаєтеся мікробізнесом своїм там власним чи самі самозайняті, заробляйте, багатійте, ми не будемо вас взагалі вас, вас нічого брати, тільки щоб ви не були голодні, щоб ваші діти не були голодні. І так само треба дуже рішуче різати все. І тоді народ реально повірить, що зміни можливі. Бо народ вже розуміє, що реформи – це не тоді, народ вже розумний. Не треба думати, що він дурний. Народ розуміє, що реформи – це не тоді, коли в тебе стає одразу більше грошей. Реформи – це тоді, коли ти живеш досить так сумно, потім стає ще гірше, а потім вже стає набагато краще. І якраз висока ступінь розуміння нашим народом того, що і як необхідно робити, і дає нам надію, що народ все-таки розумний
І зараз будуть місцеві вибори. На місцевих виборах проведе до влади правильних людей, і реформаторів підтримає. І врешті ми зі своєю креативністю і підприємливістю подолаємо оте 155-те місце в рейтингу економічної свободи, чи радше не свободи, і будемо вільною і квітнучою Україною. Дякую вам дуже. Сьогодні ви були у нас вперше, але я дуже сподіваюся, що будемо частіше зустрічатися, тому що важливі речі і дуже потрібна комунікація. Ну, якщо не між Кабміном і людьми, то принаймні між експертами і людьми. Дякую дуже. І запрошуємо всіх до співпраці в громадянській платформі «Нова країна». Ну і традиційно я дякую усім, хто до нас телефонував і хто нас дивився. Зустрінемось завтра і на добраніч.